Вітаю глядачів на першому діловому в ефірі «Бізнес-діалог». Сьогодні ми будемо говорити на таку тему. Ціна на цукор зросла вдвічі за рік. Про це повідомив голова Державної служби статистики Ігор Вернер на засіданні Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Зростання пояснили несприятливими погодними умовами, через що в Україні вироблено трохи більше мільйона тонн цукру, що на 25% менше, ніж попереднього маркетингового року. Але таке пояснення не зовсім зрозуміло, бо цього року з погодними умовами все гаразд. Аграрії звітують про рекордні, насправді, врожаї. Минулорічна ж посуха найменше позначилася на посівах цукрового буряка, більше постраждали влітку 2020-го. Ті аграрії, які зробили ставку на сонях та кукурудзу. Отже, в чому ж причина турбулентності на цукровому ринку і чи відбуваються аналогічні процеси і на ринку зовнішньому? Це все ми будемо з'ясовувати з нашим гостем. Це Олександр Хмелевський, кандидат економічних наук, незалежний експерт. Пане Олександре, раді вітати вас в нашій програмі. Добрий день. Отже, продовжуємо. Якщо середні, скажімо так, споживчі ціни на цукор у вересні 2020 року становили 14 гривень 94 копійки за кілограм, то у вересні 2021 року це вже 28 гривень, майже 70 копійок за кілограм. Що ви можете сказати з приводу погодних умов? Чи справді саме погода все ж таки спричинила умови, за яких відбулося оце зменшення обсягів виробництва, ну і внаслідок цього відбулося зростання цін? Справа в тому, що виробництво цукру має сезонний характер, тобто воно починається десь на кінці вересня, жовтень, листопад, грудень. Тобто новий цикл виробництва розпочався буквально місяць тому. І до цього часу ми споживали цукор ще минулого врожаю 2020 року, коли в дійсності були проблеми з погодними умовами. Ну, крім погодних умов, можна відзначити, що відбулося скорочення посівних площ, а також відбулося зменшення цукристості буряка. І все це в дійсності призвело до падіння виробництва цукру в Україні. Десь, якщо, скажімо, внутрішній попит на цукор становить в Україні десь 1 300 000 тонн, то в 2020 році було вироблено тільки 1 100 000 тонн, тобто виник дефіцит порядка 200 000 тонн. Це безумовно сприяло зростанню цін. Також варто відзначити ту тенденцію, яка відбувалась на світових ринках на продукти харчування. Оскільки в 2020 році була економічна криза, викликана пандемією, уряди багатьох країн світу, зокрема Сполучених Штатів, почали вирішувати цю проблему шляхом емісії валют, зокрема долара США. І така емісія призвела до зростання цін на товарних ринках, зокрема це стосувалося і цукру, і десь з травня 2020 року по серпень 2021 року ціна на світових ринках на цукор виросла в два рази. Звісно, українські виробники намагалися бути в тренді і піднімали аналогічно свої ціни на свою продукцію. Отже, пане Олександре, з приводу того, наскільки аналогічно ціни українських виробників зростали наряду із цінами, скажімо так, інших виробників в світі. Ми ще трошки докладніше про це поговоримо, бо в мене є трохи інша інформація. Але зараз я хочу поговорити з вами про імпорт. Зокрема, от за інформацією Держстату, на ринку спостерігається збільшення імпорту цукру, це тростини. Отже, імпорт цукру до України збільшили саме Бразилія, Польща, Литва, Німеччина. І скажіть, будь ласка, по-перше, давайте розберемося, якими є зараз показники зростання імпорту і у зв'язку із чим. Це також тому, що в нас відбувся дефіцит, ми внутрішнє споживання було меншим на, скажімо так, 200 тисяч тонн цукру. Так, в зв'язку з тим, що на ринку України виник дефіцит цукру, Міністерство економіки встановило квоту на імпорт на рівні 260 тисяч тонн цукру в серцю. Це цукор, який тростинного походження, і він ще додатково переробляється на українських заводах. Ця квота була вибрана не повністю, десь було імпортовано порядка 163 000 тонн. Тим не менше, це дозволило збалансувати попит і пропозицію.
Зрозуміло. А також, за словами заступника міністра аграрної політики Тараса Висоцького, зростання ціни цукру також пов'язане з виконанням вже укладених експортних контрактів і обмеженою пропозицією щодо імпорту через квоти, про які ви щойно зараз зазначили. Це 260 тисяч тонн цукру з сирцю, ще раз повторю, і мита у 10%. А також відомо, що за перше півріччя 2021 року експорт цукру з України впав у 28 разів. Яка причина цієї тенденції, і чи можна сказати, що це аж у 28 разів? Ні, не можна так сказати. Як я вже казав, що виробництво цукру, а також його експорт мають сезонний характер. Як правило, основне виробництво і основні експортні поставки відбуваються наприкінці року. Тому зараз беруть в розрахунок, наприклад, перші 8 чи 9 місяців цього року, коли дійсно експорт був мінімальний. Тим не менше, з минулого врожаю в четвертому кварталі минулого року було експортовано порядка 70 тисяч тонн, що, звичайно, нижче за звичайний експорт України, який становить порядка 100-150 тисяч тонн на рік. Але, тим не менше, він не був настільки критичний. Але оскільки після Нового року на ринку України склався дефіцит, то, звичайно, експорт був припинений, там буквально були незначні його цифри протягом інших місяців. Тим не менше, зараз вже відбувається переробка нового врожаю, і хоча даних іще немає, але я впевнений, що зараз експортні поставки цукру з України відновилися. Пане Олександре, а якими вони будуть? Ви говорите, що в основному експортні поставки починають відбуватися, основна їх частина, я так розумію, наприкінці року. Тож, якими вони ще можуть бути у порівнянні, наприклад, із минулорічними поставками? Я думаю, що вони збільшаться. Я так оцінюю, десь приблизно на рівні 100 тисяч тонн, я думаю, такі експортні поставки будуть з цукру нового врожаю. Тобто позаминулорічні показники ми, в принципі, почнемо досягати, так? Якщо минулого, ви кажете, було 70 тисяч тонн, то тут 100 буде, і ми вже виходимо на рівень минулих років. Я думаю, що ми десь відновимо той рівень, який був у нас до 20-го року. Добре, а що в нас буде тоді, на вашу думку, із показниками імпорту? Якщо справи, так би мовити, налагоджуються в цій цукровій сфері, то що буде з імпортом? Ми будемо його якось далі обмежувати? Я поясню. Річ в тім, що імпорт цукру, він в Україні був мінімальний. Десь в середньому в нормальні роки це було 1000-2000 тонн. Тобто я не згодний з тою інформацією, що ви навели, що начебто квоти досить низькі, це сприяє зростанню цін на цукор. Ні, квота була більше як 100 разів більшою, ніж звичайний імпорт цукру в Україні. Її було більш ніж достатньо, вона не була в повній мірі вибрана. Тому, стосовно квоти, я вважаю, що тут Мінекономіки діяв досить професійно і вчасно, і це дозволило збити ажіотаж на цукор. Що стосується на наступний рік? Пане Олександр, я уточню, та квота, яка наразі є, її повністю вибирають імпортери, які імпортують цукор? Ні, я ще раз наголошую, що квота становить 260 тисяч тонн, а зараз імпортовано 163 тисячі тонн. І я не думаю, що імпорт буде в цьому році продовжуватись, тому що йде вже повним ходом виробництво цукру нового урожаю. І зараз ми найближчі місяці будемо без будь-яких проблем забезпечені українським цукром. Пане Олександре, але я хочу зазначити на такому моменті, от ми пам'ятаємо також ще про деяке ранішнє обмеження щодо імпорту, і про це, до речі, говорили в Мінагрополітики, що саме через це була ціна, склалася 28 гривень 69 копійок за кілограм. Встановилася вона ще півроку тому. Про це наголошували в Мінагрополітики, називали також причину імпорту. Тобто, я роблю висновок, що виходить, що справжні причини в тому, що вкотре
було встановлено обмеження для імпорту, яке в результаті вплинуло на внутрішню цінову політику виробників цукру. Хочу також наголосити на тому, що аналогічні явища відбуваються в нас не тільки, ну, і з продуктами харчування. Тут же ж можна згадати і ціни на цемент. Приміром, тут також аналогічна ситуація. Знову маємо таку собі справу з наслідками картельних змов. Чи можна тут про це говорити також? Ні, абсолютно ні. Я ще раз наголошую, я не навів вам цифри, що звичайний імпорт цукру в Україні становив лише 1000-2000 тонн на рік. Квота 260 тисяч тонн на рік. Тобто вона більше як в 100 разів більша, ніж звичайний імпорт в Україні. Вона нічого не обмежувала. Вона не була вибрана по факту. Тому не є ця квота проблемою і причиною зростання цін на цукор в Україні. Я ще уточню, а чи не називали ви навпаки цифру 260 тисяч тонн – це квота, а 160 з лишнім тисяч тонн – поставки імпорту? Так, так. Тобто на 50 тисяч тонн не добирають імпортери, виходить? Ну, майже на 100 тисяч тонн не добирають. На 100 тисяч тонн. Скажіть, будь ласка, а чому ж тоді Мінагрополітики також називають зростання цін, це причина імпорту, збільшення? Ну, мені не зрозуміло такі заяви чиновників. Можливо, вони щось десь там наплутали. Угу. Цифри говорять зовсім про інше. Давайте тепер глянемо за 2020 рік. От вартість цукру в Україні зросла на 50, майже 5%. Причому, от ми з вами на початку почали говорити, говорили, що аналогічно внутрішні ціни зростали зі світовими. Але ціна на 30-40% українських виробників перевищувала загальну світову. Через це АМКО відкрив справу проти двох найбільших в Україні виробників цукру і почав вивчати зростання цін на цукор. Зокрема, це були компанії, проти яких розслідується це Астарти і Радехівського цукру, які сукупно займають 40% на ринку українського бурякового цукру і протягом вересня-листопада 2020 року схожим чином підвищували оптово-відпускні ціни на цукор. Також у квітні 2021 року АМКУ заявив, що не вбачає об'єктивних причин для зростання цін на цукор, оскільки в Україні в той час не спостерігалося дефіциту цукру, внаслідок чого розпочав розслідування проти цих названих зараз мною компаній за ознаками антиконкурентних узгоджених процесів над ринком первинної реалізації цукру. Є якісь попередні висновки антимонопольного комітету в цій справі, і якими можуть бути, якщо будуть виявлені порушення, то які наслідки будуть для порушників? Що стосується того, що ціни в Україні перевищили на 30-40% світові ціни, я пояснюю, є біржова ціна, вона, як правило, суттєво нижча, ніж роздрібна ціна торгівлі. Десь в дійсності розрив 30-40% це є такий розрив. Тому в цілому ціни орієнтувалися саме на біржові ціни з відповідними торгівельними надбавками, ПДВ і так далі. Що стосується, якщо ми порівняємо роздрібні ціни в Україні і в інших країнах, то в Західній Європі ціни роздрібні на цукор були вищі. Так, ціни на цукор в Польщі, там, Чехії, інших країнах Східної Європи були нижчі, ніж в Україні. Але тут теж треба пам'ятати, що в європейських країнах аграрний сектор, харчова промисловість отримує досить суттєву державну підтримку, під час як українські виробники не отримують такої підтримки і змушені, як то кажуть, самі вирішувати всі свої фінансові проблеми. Тим не менше, звісно, порушення щодо цін на ринку були. Той розмір... Наскільки вони були великими? Наскільки зловживали ці компанії, можливо, своїм монопольним становищем? І... Я думаю, що вони отримали 30-40% прибутку завдяки зростанню цін. Але, звісно, ми виявити цей факт є дуже важко. Хоча антимонопольний комітет порушив справи, можливо, він їх покарає, винесе, припише штрафи за ці... А які це штрафи? Які, до речі, штрафи виносяться за такі подібні дії? Ну, там від 100% неправомірно отриманої вигоди, там, в залежності від тяжкості порушень. Тобто це
можуть бути суттєві суми, десятки мільйонів гривень. Тим не менше, треба розуміти, що компанії рішення антимонопольного комітету можуть оскаржити в судах і насправді довести факт таких цінових порушень дуже важко. Тобто в багатьох випадках рішення антимонопольного комітету на практиці не реалізується і компанії уникають покарання. А в чому причина, чому не реалізується? Чи можливо таке взагалі не реалізувати рішення антимонопольного комітету? Яким чином вдається компаніям не відбувати покарання, скажімо так, у штрафах? Я поясню, вони можуть оскаржувати в судах рішення антимонопольного комітету. І виходить, що виграють? Там свої аргументи. І вони можуть обґрунтовувати той рівень цін, який вони встановили, посилатися тут і на світовий ринок, посилатися на дефіцит цукру і так далі. І суд може взяти до уваги їхні аргументи. Пане Олександре, а зазвичай яка практика? Дійсно виграють всі ці обґрунтування, на яких наполягають відповідачі, скажімо так, їх беруть до уваги і вони виграють через це? Багатьох випадках, так. Багатьох випадках. Зрозуміло. Тобто, якщо ми подивимося, як реалізується, скажімо, рішення антимонопольного комітету, то, на жаль, в багатьох випадках порушники уникають покарання. Угу. Також в продовження теми ще МКУ нещодавно голова антимонопольного комітету Ольга Піщанська повідомила медіа, що під час розслідування цієї справи було виявлено також ще один суб'єкт господарювання, який діяв схоже, як от саме ці компанії. Не стала називати пані Піщанська, що це за компанія і деталі розслідування. Дуже цікаво, тому запитуємо вас. Вам відомо, що це саме за виробник і, можливо, якісь деталі розслідування? Ні, на жаль, мені не відомо, але я думаю, що там був не один і не три, а більшість виробників, якщо не всі, вони допускали такі самі порушення. Зрозуміло. Також, як ми вже з вами зазначали, зростання цін на цукор було загальносвітовою тенденцією. Світові ціни також побили 4-річний рекорд. Ф'ючерси на білий цукор на біржі ICE подорожчали на 1,2%. Загалом із початком року ціна зросла на 22%. І от за інформацією агентства Bloomberg, відбулося це на тлі зростання попиту на спирт. Зазначається, що вартість досягла максимуму на тлі тиску на ринок світової, також енергетичної кризи, про яку зараз і говорять. Через це і провідні світові виробники стали переробляти більше цукрової тростини на етанол, і який може бути біопаливом для автомобілів у вигляді суміші з бензином або дизельним паливом. Скажіть, будь ласка, чи можна називати також ці причини, що вони актуальні і для України? От для України вони не актуальні, то у нас немає цукрової тростини, цукор у нас з буряка. Для виробництва біопалива використовують інші культури, зокрема той же рапс. Тому на нас дана тенденція не впливає, але, звісно, вона впливає на світові ціни на цукор, тому що дійсно ряд країн, та ж Бразилія і інші, вони спрямували частину цукрової тростини на виробництво біопалива, що було одною з причин зростання світових. Але наші вітчизняні виробники, вони дещо також нарікають на енергетичну кризу, але в іншому ключі. Зокрема, говорять про зростання саме собівартості продукту в процесі виробництва. Мовляв, у пік переробки солодких коренів значно зросла ціна на природний газ. І восени 2020 року цукровари платили за кубометр блакитного палива 7-8 гривень. Тепер вони змушені купувати таку саму кількість газу по 28 гривень. Ну, відтак, збільшення затрат і, звісно ж, позначається на собівартості продукції. Скажіть, будь ласка, а от якщо поглянути на такий аспект, то яку частину все ж таки собівартості виробництва цукру становлять саме от витрати на блакитне паливо і наскільки також ці пояснення вони обґрунтовані? Ціни на газ становлять десь приблизно 20% в структурі собівартості виробництва цукру, але оскільки вартість газу зросла фактично в 3,5 рази, то вона досить суттєво впливає на собівартість продукції. Тобто, фактично, за рахунок такого стрімкого зростання цін на газ, собівартість зросла там відсотків на 70.
І, звісно, це буде штовхати ціни на цукор, незважаючи на достатній його рівень виробництва в цьому році, буде штовхати вгору. Угу. Це не значить, що він там зросте, скажімо, на 70%. А наскільки? Наскільки може зрости? Але на 30% цілком він може зрости. Тобто ще буде додаватися до тої ціни, яка зараз є, і далі. На жаль, швидше за все. Але ж дивіться, Мінагрополітики твердять зараз, що насправді немає надалі підстав для подальшого зростання ціни цукру завдяки прогнозованому збільшенню виробництва цукру до майже 1,5 мільйона тонн у поточному маркетинговому році. Тож як тут розуміти тоді? Дійсно, ті обсяги заплановані виробництва цукру, ми не знаємо ще, наскільки вони справдяться. Маємо лише надію, але вони дають нам можливість збалансувати попит і пропозицію цукру на внутрішньому ринку і навіть забезпечити експорт. Але зростання цін на газ, електроенергію, воно позначається на собівартості продукції. І, звичайно, це буде підштовхувати ціни вгору. А тепер давайте саме про роботу заводів. Останнє запитання. Зокрема, з 34 у цьому році цукрозаводів в Україні запрацювали 29, 4 офіційно відмовились розпочати сезон цукроваріння. Вони кажуть, що невигідно. Чому вони кажуть, що невигідно, коли ми бачимо, що цукор навпаки дорожчає? Тут Мінагрополітики звітує про те, що виробництво також збільшується. В нас цукор дорожчий, як ми з вами трошки тут вели дискусії, і в деяких країнах він дорожчий, у нас дорожчий, ніж в деяких країнах. Тобто, які справжні причини? Чому все ж таки ці заводи говорять, що невигідно і поки що не працюють? Що це за така тенденція простоювання? Чи буде вона продовжуватись? Я вам скажу, що в минулому році теж працювало лише 30 заводів. В цьому році, безумовно, зростання цін на газ, воно вплинуло на рішення заводів працювати. Далеко не всі заводи змогли знайти необхідні обсяги газу. Угу. І більш-менш прийнятні ціні. Деякі заводи встигли закупити певні обсяги ще влітку, і вони, звичайно, почувають себе набагато краще. Дехто з заводів проводив певну оптимізацію і модернізацію, і завдяки цьому скоротив споживання енергоносіїв, що теж дає їм певні конкурентні переваги. Але, звісно, не всі заводи змогли з цим впоратись. Загалом, на жаль, ми маємо тенденцію стагнації нашої цукрової галузі. За останні 5 років виробництво цукру скоротилось приблизно в 2 рази. А з чим це пов'язано, якщо так вже коротко наостанок? Річ в тому, що ціни на цукор, вони до 2020 року знижувалися, рентабельність була мінімальна. Знову таки, ціни на газ у нас останні 7 років знаходяться на достатньо високому рівні, що теж негативно впливало на собівартість продукції. Ну і відбувається скорочення попиту на цукор в Україні. Якщо, скажімо, у зв'язку з чим це пов'язано, скорочення попиту на український цукор? Офіційно воно пояснюється тим, що, мовляв, міняється структура споживання, люди використовують більш там дієтичні продукти, менше споживають цукор і так далі. Хоча я більш пов'язую це з падінням купівельної спроможності населення, тотальною економією і, можливо, скороченням населення, тому що реальне наше населення, воно менше, ніж те, яке нам дає Держкомстат. Зрозуміла. Отже, пане Олександре, дякую за те, що ви долучилися до нашої програми, були з нами. Я нагадаю, що наш гість – це Олександр Хмелевський, кандидат економічних наук, незалежний експерт. На цьому поки що все, але ми не ставимо крапку. Залишайтеся надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.